Цей тиждень з Тетяною Трощинською. Вітаю всіх. Це цей тиждень на громадському радіо. Я Тетяна Трощинська. Ви можете дивитися нас на Ютубі. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, нагадую, підписуйтеся, не забувайте лайкати, ставити запитання, коментувати і так далі. Я це все отримаю і поставлю наші гості, але про гостю скажу буквально за кілька секунд. Євгену Глібову дякую за те, що ви чуєте мене добре, і Тані Марії Литвинюк за те, що ви мене не гірше бачите. Ми годину з вами трошки менше в ефірі, так і основні події тижня встигнемо обговорити. Сподіваюсь, принаймні. Основні з Ларисою Волошиною, журналісткою, психологиною. Ларисо, вітаю вас. Вітаю. Сьогодні, звісно, що в п'ятницю ми обговорюємо той обстріл, якого Російська Федерація завдала по Дніпру, по медичних закладах, поліклініці, ветеринарній клініці в Дніпрі. І, звісно, що мої колеги з новин все це відстежують. Але я, ну, звісно, що ви це можете згадати, та, як усі експерти, експертки в нашому ефірі. Я завжди в цьому сенсі знаю, що важливі речі, повна свобода згадувати, нагадувати і коментувати. Але я все-таки темою, пов'язаною з Білгородською областю, почала би наш сьогоднішній огляд з вами, Ларисо. Тому що, ну, це все ж таки така з тих тем, яка є дуже обговорюваною, і, напевно, хотілося б якісь проміжні підсумки підбити. Тому що уже, власне, і Легіон Свобода Росії якісь підсумки підбив. Із основного того, що я скажу для нашої аудиторії, те, що вони повідомили на своїй прес-конференції про те, що вони зайшли на 42 кілометри у глиб Росії, не так і мало, 42 кілометри, контролювали деякі населені пункти в Білгородській області, як каже Легіон Свободи Росії, добу контролювали, захопили російську бронетехніку і зброю, знищили певну кількість техніки на території країни-агресора, взяли кількох полонених, забрали документи військових, і тут цікаво, активна фаза цієї операції закінчилася, сама операція триває в іншому форматі, і для тих, хто читав, чув російські пропагандистські пабліки, телеграм-канали і так далі, за версією Легіону Свобода Росії, їхні втрати становлять 2 людини загиблими і 10 пораненими. Отже, Ларисо, ну, можемо починати, а потім, якщо в мене будуть якісь ще запитання, уточнення стосовно цієї операції, звісно, я їх поставлю. Отже, що це було? Ну, по-перше, це була бездоганна військова операція, військово-розвідувальна. Це по-перше. По-друге, ця операція абсолютно очевидно мала карколомний інформаційний ефект. Тому що на 15-му місяці війни виявилося, що росіяни, по-перше, не охороняють свої кордони, що є абсолютно безглуздим. Тобто туди можна війти, і вони навіть не очікували, що Україна на це наважиться. По-друге, як виявилося, росіяни не мають інших військових, крім як тих, які є у них на фронті. І вони тепер для того, щоб забезпечити безпеку державного кордону, мають знімати бойові частини прямо з поля бою. Це доволі цікаво, це свідчить про те, для нас це важлива інформація, тому що це свідчить про те, що крім того, що ми бачимо перед собою, їм просто нічим буде забезпечити резерви і утримувати, стримувати український наступ. Тобто достатньо пробити їх оборону і весь фронт посиплеться. А особливо, якщо зробити ще кілька точок напруження. Наприклад, на території Російської Федерації, це ж не тільки Білогородська область, там є і Брянська, і Курська, також Білорусь нам теж там маякує просто відсутністю військ на своїй території. Придністров'я, є багато таких цікавих точок, які можуть раптом спалахнути. І це говорить про те, що російська оборона, вся ця її потуга, всі ці її мобілізаційні заходи, вони призвели до того, що фактично це такий трішкін каптан, знаєте, який неможливо натягнути на всю лінію фронту, він просто лусне при кожному напруженні. Тому це цікаво. Щодо інформаційної складової, вона теж дуже важлива, тому що ми побачили, що росіяни абсолютно розгублені. Ми побачили, що навіть та ж сама російська ліберальна опозиція, яка претендує на створення якоїсь візії майбутнього Росії, вона теж розгублена.
тому що, до прикладу, частина опозиціонерів говорить про те, що це неприпустимо, як же так? Україна ж обіцяла, що вони не будуть використовувати зброю на території Російської Федерації. Таке враження, що ми особисто обіцяли цим опозиціонерам, що вони настільки зацікавлені, розумієте? Вони говорять про те, що було б непогано, якби українські військові звільнили Москву, в яку вони могли б увійти і творити свою прекрасну демократичну Росію. Не застосовуючи зброї при цьому. Взагалі. Щоб ніхто не постраждав. Угу. Але коли виявляється, що там представники російського народу, а це російські громадяни, що вони закликають до збройної боротьби проти путінського режиму, виявляється, що це не камільфо. Це дуже цікаво. Це абсолютно цікаво. Є інші опозиціонери, наприклад, такі як Ходорковський, який говорить про те, що це логічно і це правильно, що треба мати змогу чинити спротив і відновлювати конституційний лад в країні, в тому числі і збройним способом. Більше того, я звернула увагу, я не знаю, чи звернули ви увагу на те, що вони говорять в своїх ліберальних пабліках, але є така думка, вони почали, російські опозиціонери раптом почали вихваляти Пригожина як єдину надіжу російського народу, говорячи про те, що він не такий же й поганий, він вихваляє українську армію, він адекватний. І я про це читала, я спеціально вчора спостерігала про те, що робиться на їх опозиційних платформах, коли вони вихваляють Пригожина, що, мовляв, він такий, що з ним можна і домовлятися. Це ж військові, військові здатні, на відміну від диванних експертів, розуміючи вартість війни, вони здатні прийняти рішення про її закінчення. Вони натякають, що Пригожин в разі повалення там бунту чорних полковників може стати тим російським світочем демократії, розумієте? І це яка деградація, та Пригожин уже військовий. Абсолютно. І їм навіть і глядачі пишуть, чекайте, а як же Кувалда? Ну, що ви говорите? Ну, тобто, оцей страх перед тим, що росіяни ліберально налаштовані, налаштовані проти режиму Путіна, що вони здатні на спротив, викликає в них такий страх, що вони готові шукати собі нового господаря. Новий кривавий режим, розумієте? З яким вони будуть там заб'єнно боротися. Оце найцікавіше в цій історії. І ще один момент, є ще кілька цікавих моментів, зараз теж на них так швиденько зупинимося. По-перше, російський інформпростір неліберальний, та оцей воєнкорний і пропагандистський і так далі. Я дивилася і принаймні першу, ну можливо, якщо не цілу добу, то принаймні там таких добрячих було 5-6 годин, коли була реально повна розгубленість. Тобто це було неочікувана якась історія для них, вони не знали, як коментувати те, що відбувається в Білгороді, і проривалася навіть якась інформація від цього там губернатор Гладков з цими такими напруженими від спроб захистити кордон очима і так далі. Та? Тобто все-таки якась така перший час незрозуміла історія в інформаційному просторі спостерігалась. Тобто темників не було, наскільки ми розуміємо. Ну, безумовно, для них це стало несподіванкою. І ще один момент. Вони почали шукати винник. Мовляв, вкрадені гроші на обороні, на всіх цих тетрайдах, на всіх цих лініях Суровікіна. Ну, лінія Суровікіна – це окреме питання, коли ми бачили цей величезний окоп на 70 кілометрів, який вони там накопали, який видно з космосу. Це теж дуже цікаво, бо це, насправді, військові експерти називають це трупопроводом, тому що, ну, сучасний окоп не буває ровним, це неможливо, тому що будь-який снаряд, який залітає в цей окоп, він знищує не одну людину, а він може просто на 100 метрів покласти військових в обидва боки. Тому в даному випадку воно, звісно, технічно дуже дивно виглядає, але тим не менш. Вони говорять, мовляв, нема не ті окопи, не ті гроші, гроші вкрадені. Все це зрозуміло, але будь-які окопи, і це важливо, їх мають захищати військові, а в них немає військових. Більше того, ми бачили безглузду дії їх ФСБ, які примудрилися зібратися на екстрену нараду всі з скопом в якомусь районному відділку ФСБ, куди одразу прилетів безпілотник і там влаштував гвалт. Тобто вони
абсолютно не здатні. Вони безпеку не тільки військовому, а й безпековому сенсі абсолютно не здатні діяти в подібних ситуаціях. Для нас, українців, абсолютно зрозуміло, про що мова. Тому що ми живемо у вільній країні, ми вільно пересуваємося, ми їздимо між містами, але ми прекрасно розуміємо, що наша і поліція, і служба безпеки працюють, вони постійно виявляють підозрілих, вони спостерігають за машинами, за людьми. Тим не менш, то ми відчуваємо себе вільною, більш-менш безпеці, але ми знаходимося в дуже небезпечній ситуації. Тобто служба безпеки мала би працювати. Російське ФСБ абсолютно, воно готове ганятися за тими, хто постить щось в соцмережах, але воно нічого не може зробити з подібними диверсіями. Це просто не тільки проти такий, знаєте, дзвіночок проти кремлівської влади, проти військового командування, проти місцевих губернаторів, які крали гроші на цих лініях оборони, але й проти цього самого всесильного ФСБ. Тому вони були, всі ці воєнкори були так розгублені, вони просто не знали, де шукати винних. Тому що, знаєте, як в тому старому анекдоті, коли зіткнулися дві машини депутата і прокурора Москви, і винним виявилася патрульна служба, яка приїхала на виклик. Оце от та ситуація, тут на кого не вкажи, вже дуже лячно. І там же ж, крім ще цієї лінії Суровіки, наші ці зуби дракона чи зуби Шойгу, та вони теж, здається, не спрацювали. Там ціла купа виявилася чого фейкового. І стосовно місцевого населення, та окремо хочу уточнити, тому що було повідомлення української розвідки про те, що місцеве населення втікало не від РДК і не від Легіону Свобода Росії, а від артилерійських ударів Збройних сил, і що, мовляв, частина переходила на сторону повстанців. Ну, я б тут хотіла, щоб ми без ілюзій. От що ви думаєте про реакцію місцевого населення? Місцеве населення, ну, росіяни, як вони є. Оце треба розуміти. Це люди, які давним-давно втратили свою суб'єктність, причому зробили це свідомо. Вони не мають жодного думки, вони не мають здатності до спротиву. Всі ці їх путінги, вони вся ця їх, знаєте, одностайна підтримка, вона існує тільки доти, доки вони вірять в силу Кремля. Це абсолютно підпорядкований, це суб'єкт, це стосунки гатунку патронів. Клієнт. До речі, на це дуже непогано вказує пані Романова, це очільниця Руссидячої. Вона розказала в одному з інтерв'ю, розказала дуже цікавий епізод. Вона просто порівняла. Це нібито не стосується нашої теми, але мені здається, стосується докорінно. Угу. Вона, коли вона описувала історію, що відбувалося, що, ну, тому що Росія, треба розуміти, це країна, в якій кожен другий або сидів, або має родичів, які сидів. Тобто це реально Руссидяча. І от вона говорить, що те, як поводяться дружини тих, кого рекрутують до Вагнера, фактично рекрутують на смерть, як поводяться близькі тих, кого катують, садистують, гвалтують в цих тюрмах. І це ж відбувається в Росії вже десятиріччями. Вона каже, що вони нібито звертаються за допомогою до правозахисників, але вони так на всього бояться, мовляв, ви нам допоможіть, але я не скажу, як звуть мого близького, я не скажу, що з ним сталося, я не скажу, як мене називають, бо не дай Боже, не називайте моє ім'я і не говоріть, що я вам дзвонила, але рятуйте. То вона от описує це отак. І вона каже, що під час втечі з Херсону росіяни, вони ж прихопили з собою, вони ж забули своїх військових часткових колаборантів, але те, що вони з собою прихопили. Ну, ми знаємо, це мощі Потьомкіна, єнота і українських братів, які сиділи в тюрмах, там була колонія, і там сиділи ув'язнені. Вони їх з собою захопили. Приперли вони їх до Росії, розподілили по російських закладах пенітенціарної системи. І от вона каже, що ці українські жінки з Херсону, ну, з України, вони дзвонять, вони вирішують питання, вони нічого не бояться, вони здатні приїхати. Вони настільки зацькували оце тюремне начальство, що ті вже моляться, заберіть від нас цих бранців, бо ми не можемо. Тобто вона каже, ми, тобто росіяни і українці, ми не просто різні народи, ми якісь різні види. Наші настільки перелякані, настільки не готові і не здатні себе захищати, а українці настільки рішучі в боротьбі, тим більше за себе і за тих, кого вони люблять, що це абсолютно діаметральні речі. І от тому я кажу, що російське суспільство, яке кудись тікає, переселяється, дає якісь інтерв'ю, не треба зважати на це уваги. Вони побачать силу,
Вони прекрасно до неї примкнуть. Вони, як в тому старому радянському фільмі, знімуть тюбетейку. Тюбетейку на Будьонівку. Да, і Будьонівку, і скажуть, що зла влада помінялася. Більше того, росіяни, вони поважають силу. І для них... Створення, ну це не зараз, ми маємо розуміти, що зараз немає навіть такої можливості створити там якусь там буферну зону і ще щось. Але згодом, я думаю, це стане можливо. І не за рахунок навіть потуги української зброї, а за рахунок того, що в Росії зараз оцей наступ, він вже викликає в них велику тривогу. Величезна кількість військових розуміють, що вони не хочуть помирати, ось ці мобілізовані. Вони розуміють, що вони втечуть і що, їх посадять на 10 років, на 15 років. Є люди, які не згодні з путінським режимом, ті самі, яким вчора було байдуже. Але сьогодні вони розуміють, що будь-яка незгода, а це вже, в принципі, незгода на те, щоб бути м'ясом гарматним, що це для них є смертельною небезпекою. І їм нема куди тікати. Куди? За кордон вони не побіжуть, в нього в селі дружина, діти. Куди йому діватися? Повертатися в рідну Рязань, так його посадять. І тут створення, сама ідея, що десь на території Росії є такий російський Тайвань, вільна зона, де є, де діє конституційний порядок, де є свої ж росіяни, які тримають цю зону, до яких можна долучитися і бути в безпеці, вона насправді може спрацювати. І це, знаєте, це як свого часу українці тікали від закріпачення на вільні землі. Так само росіяни можуть, які розуміють, що їм вже не по дорозі з путінським режимом, причому я наголошую, режимом, який доходить до абсурду в своїх оцих драконівських тоталітарних методах, вони почнуть шукати порятунку, а куди тікати, як не під захист росіян. І тому в даному випадку цілком можливо, що згодом ми можемо побачити, як на наших кордонах утвориться ця вільна буферна зона. Ця зона, в якій, ну така, знаєте, російська Тайвань. Так може бути цілком. Тому, більше того, враховуючи, що такі опозиціонери, як Ходорковський, починають замислюватися про те, що ну, російський народ має право на спротив, якщо це спротив режиму, і ми маємо якось підтримати людей в цій боротьбі, от всі ці речі, оця синергія, це зближення політичної думки і військової потуги, і незадоволення народу закріпачено, вона може дати дуже несподіваний ефект. Це такий напрямок двох Росій, чи трьох? Насправді так. Ще хочу запитати, а де, з вашої точки зору, весь цей час сиділо Путін? Ой, це найсмішніше. Він розглядав карти, на яких України нема. І знову він, як завжди, помилився, тому що саме на тій карті Україна була, як розказав український дипломат пан Щерба, він сказав про те, що там є Україна, вона називається Ukraine Pis de Kazakh. Тобто Україна – земля казаків. Вона там є. А от Петербург насправді є територією Фінляндії, а Крим – окремою державою. Тому куди там дивився Путін? Я не знаю, але він знову дивився не туди. При цьому, наскільки ми розуміємо, там йому щось збирали інформацію в папочку, нарешті до обіду, за словами Піскова, доклали, що там щось відбувається в Білгороді. Наскільки він здатен, чи здатен він якось, я не знаю, вписувати такі події в свою картину світу? Думаю, ні, тому що він створив структуру. При цьому його бажання, він створив структуру, яка складається з підлобузників і кар'єристів. Ну, насправді, це ж такий негативний відбір, який відбувався в них десятиліттями. І ці люди, вони просто, вони звикли применшувати. Коли ми сміємося з Канашенкова, як він там знищив вже 1800 хімарсів, то це ж не насправді... Утопив леопарди, я не знаю, може ще F-16 вони позбивали, ну, тобто там... Та. Ну, безумовно, та. І ми маємо розуміти, що оце, тобто тут треба розуміти, що це або майже це доводять Путіну. Для нього проблему зменшують. Тому що як ти, очільник ФСБ, ти можеш прийти, наприклад, до Путіна і сказати, що в нас гвалт, в нас захоплюють три області, і ми нічого не можемо зробити. Ні, ти докладаєш, що все добре. Латин на передовій за родину, за Путіна. Ну, тобто ти ж применшуєш проблему. Як, бо ти ризикуєш власними погонами. І от ця от історія нагромадження брехні, воно вже починає працювати проти них. Тому я не думаю, що він взагалі усвідомлює собі масштаби того, що зараз відбувається в Росії. Тому що крім от всіх цих речей, які, в принципі,
продукуємо в тому числі і ми своєю звитягою. Є ще одні цікаві спостереження, які в мене є щодо російської буденності. В них дуже сильно підвищився рівень агресії всередині суспільства. Вони підозрюють один одного, вони агресують один одного. Купа фільмів про те, стрічок про те, що ну цих відео про те, як кидаються то у людини не ті штани, і вона зрадник сволоч, поки люди помирають на фронті. То значить у когось там не того кольору якась резиночка на волосі, і це все, і там крики, гвалт, обіцянка вбити власними руками, бо герої вмирають. Тобто в них оця ця історія їх поразки, оце усвідомлення їх поразки з одного боку, а таке підсвідоме, а з іншого брехня з телебачення, самозаспокоюючися, вона починає вже викликати внутрішній конфлікт, внутрішній дисонанс всередині суспільства, і це підвищує рівень агресії. Вони вже кидаються один на одного, вони вже приймають зірки за безпілотники. Тобто вся ця масова істерія в них наростає. Це треба теж розуміти. І тут в якийсь момент потрібно буде тільки поштовх, щоб все це посипалося, щоб все це привело до масової паніки. Вона явно очевидна. Не знаю, на що розраховує Путін, коли намагається продемонструвати, що ця його військова авантюра, яку він назвав СВО, що вона тепер в них виявляється народна війна. Але він розраховує, можливо, на дану підтримку, на те, що якісь точні, і це теж одна з причин, один з дискурсів, який намагалися відпрацювати російські пропагандисти, мовляв, родина в опасності. Вони думають, що це може підняти якийсь настрій у їх суспільства, і підняти якийсь войовничий дух і зібрати людей до лав армії. Ні, це призведе тільки до істерики. І це вже очевидно, тому що шанс підняти бойовий дух вони вже використали на розп'ятому хлопчику. От саме тоді, коли вони скинули цю шокуючу новину, була дуже величезна кількість добровольців, які поперлися на Донбас, і ми знаємо, чим це закінчилося і для них, і для нас. Вони саме так рекрутували людей на цій брехні і жахливій пропаганді. А тепер, коли вони говорять, що Бєлгород в опасності, ну, слухайте, а що тут не в опасності? Тут над Москвою літають безпілотники, мало лі. Тут це взагалі цікава ситуація про цю родину в опасності. Та? Тобто на них, вони ж напали, щоб не напали на них, а тепер в результаті йшов на Бєлгородщині. Тобто це тільки ну, якась шизофренічна може, свідомість їхня може це пояснити, я не уявляю як. І ще ж цікаво, я так розумію, що це десь цими днями, це що в нас там 25-26, це ці дати, коли Пригожин погрожував піти з Бахмута і передати його під контроль, як він казав, регулярних російських військ. Та? Це ж десь приблизно це мало відбуватись, я так розумію. Ну і ми так бачимо, що так вони намагаються вийти, вони передають позиції, але кому? Частково мобілізованим, це по-перше, по-друге. Сам Вагнер фактично знищений. Це теж треба розуміти. Так, що з цієї величезної потуги, яка є, ми його просто перемололи. Тому, звісно, у Пригожина є ідея врятувати залишки оцієї своєї професійної армії, це очевидно. Тому що поки він має армію, він в відносній безпеці, вона захищає в прямому сенсі і його життя вже давно. Але з іншого боку, він не може не піти, тому що він знищений. І навряд чи їм вдасться відродити після Бахмута свій Вагнер. Це теж очевидні речі. І ми тут в даному випадку я би насправді зараз ще побереглася говорити про якісь внутрішні конфлікти в російських елітах. Я не думаю, що вони є. Я думаю, що там якраз є таке, знаєте, згуртування, як у баранячого стада з переляку навколо вождя. Але причому вони зараз починають дивитися і думають, а може Пригожин наш вождь, може він кращий за Путіна. Ну так от, і Пригожин розраховує саме на це. Але я не думаю, що це поки якась фронта проти Путіна. Ще зарано, але... Росіяни для простих так званих росіян Пригожин не є манна небесна, бо інакше вони би вступали масово в його Вагнера. Вони цього не роблять. Вони лякаються і тікають. Ми ж бачимо, що немає бажаючих іти на мобілізацію або іти на контрактну армію попри ті величезні гроші, які платить Міністерство оборони, а це величезні гроші для російської глибинки. Але і Вагнер ніхто не йде. Тому в даному випадку Пригожин для них не рятівник, вони теж його побоюються. Просто вони зараз між хилою і гарізвою. А та ситуація, що цілком можливо може виникнути якась зона вільна від путінського
російського режиму, це згодом може зіграти свою, свою роль для того, щоб принаймні той протестний електорат російський, протестні люди, щоб вони там збиралися. І тут я хочу нагадати вам, що пам'ятаєте кейс цих приморських партизан? Це було, да, мені здається, кілька років тому, коли протягом чи не півроку люди воювали з місцевим ФСБ, з місцевими поліцією, там були бої, там були якісь схорони, там народ ховався. Тобто в Приморському краї народ протистояв владі чинній, протистояв, ну, понятно, що їх знайшли, їх знищили, це очевидно, але тим не менш, ми говоримо про те, що ці потуги, ці люди, кожен з різних причин, незадоволені Путіном, вони є. І якщо раніше в них була єдина альтернатива, або Путін, або Пригожин, або ще гірший людожер, то зараз в них з'являється якась така, ну, надія на більш-менш пристойне життя. Повертаючись до втрат, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, сказала, що бахмутська кампанія стала для Російської Федерації найдорожчою операцією в сенсі людських втрат. Йдеться не лише про втрати озброєння і військової техніки. Скільки вони там поклали людей, складно уявити. І складно уявити, що в 21 столітті держава може настільки не берегти своїх людей. Ну і, до речі, президент Байден називав цю цифру 100 тисяч. Вона була дуже, росіян малось на увазі, та? Вона була надзвичайно обговорюваною цього тижня в інформпросторі. І я тут пригадала, що ще Марк Міллі, командувач Об'єднаних штабів Сполучених Штатів, він якось в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що з точки зору військової, це одна з найбільш безглуздих операцій в світовій воєнній історії, і, можливо, її саме в сенсі безглуздості будуть вивчати в підручниках історії. Ну, якось так, приблизно я його процитувала, але щось таке було, Марк Міллі так казав, здається. Ну, дивіться, всі шокувалася цифра 100 тисяч. Ну, я, от давайте просто порахуємо, 10 місяців інтенсивних боїв, 10 місяців просто безперервних артобстрілів, ясних штурмів, де, і от на ці 10 місяців в нас іде 100 тисяч, тобто це по 10 тисяч на місяць втрат. Ну, давайте розкидаємо це по днях, це 350 людей на день. Ну, от, якщо ми подивимося, інтенсивність боїв, м'ясні штурми. Оця ті, тактика русської трьохвалновки, та, яку вони так, застосовували. Так. Що 300-350 людей на день, хіба вони не втрачали вбитими і пораненими? Добре, так візьмемо. Безвозвратно пораненими, які потім помирали, бо нема медичної допомоги. Ну, звісно, втрачали. Це невелика сума, цифра, враховуючи таку тактику. Тобто в даному випадку я цілком вірю в цю цифру. Більше того, я би, от коли Пригожин каже, що це 10 тисяч, пробачте, ти хочеш сказати, що 30 людей на день чи 3 людини на день в м'ясних штурмах? Може, ой, він не зеків не рахує? Може, він рахував тільки там, я не знаю, найманців з офіцерськими званнями? Оце я вірю, що для них зеки взагалі не люди. Оце я розумію. Але я кажу, що цифра цілком така реальна. Що було з оцим інтерв'ю російському пропагандисту Долгову, здається, та якого, як він поскаржився, пропагандисту-політтехнологу звільнили з політтехнологів. Я не знаю, він тепер до Пригожина може піти попрацювати політтехнологом. Словом, інтерв'ю Пригожина, де він назвав українську армію, ну, попри визнання, він там визнавав свої воєнні злочини, говорив у цій своїй хамській манері і так далі. Я думаю, що наша аудиторія, точно яка відстежує всі ці події, принаймні чула і знає, що таке інтерв'ю було. Але зрештою він сказав, що Збройні Сили України одна з найсильніших армій у світі. Що це було? Дивіться, ви звернули увагу, що він сказав, і це ми їх зробили. Ну так, так. Оце ви звернули увагу, я тепер вже звернула. Так. І насправді це велика брехня. Це те, про що свого часу говорив Ярослав Грицак, що це дуже облудна думка, думати про те, що ми є тим, хто ми є, завдяки Путіну, завдяки війні. Ні. Ми є тим, хто ми є всупереч. Ми стали найсильнішою армією, тому що ми боролися. Боролися навіть тоді, коли не мали надії. І що роблять ці росіяни? Вони зараз намагаються на себе, знову ж таки, і хороші, і погані, перетягнути це одіяло. Сказати про те, що, ну, це завдяки Путіну. Або, ну, українці, вони ж були ніякі, корупція. Ну, слухайте, це ж елементарно. Це коли гвалтівник каже жертві, що ти стаєш такою сильною завдяки, що я так з тобою чиню.
Так, це абсолютно садисти. Це оцей цинізм абсолютний. Маніпуляція. Це психологічний тиск, маніпуляція і садизм. Тому вони так роблять. Він намагається продемонструвати, я корисний, бачите, я визнаю перевагу супротивника, якого я, як пігмаліон, створив. Ні, це ми тебе знищили. От і все. А створили ми себе самі. І це очевидно, це абсолютно очевидний і доконаний факт. З перших днів російської агресії Україна витримала і вижила всупереч, а не завдяки росіянам. Ще з важливого такого на цьому тижні, звісно, не можемо обійти Рамштайн і, звісно, не можемо обійти цілу низку заяв, пов'язаних з озброєннями. Почнемо все-таки з літаків, та, тому що, наскільки ми розуміємо, літаки так чи інакше наближаються. F-16 і та йдеться про цю важливу авіацію. Принаймні, президент Зеленський, офіційно оголошено про те, що на ставці Верховного Головнокомандувача обговорювалася інтеграція F-16 там на близьке майбутнє в Сили безпеки і оборони, і що це великий сигнал потужний світові, що Україні допомагатимуть і так далі, і так далі. Ну і ще цікава заява, здається, знову ж таки Юрія Ігната, та цього тижня була, про те, що українські пілоти освоять ці літаки за тиждень. З чого ми, напевно, можемо зробити висновок, окрім того, що українські пілоти дуже швидко вчаться, що, напевно, це ймовірно могло бути раніше навчання початися, так? Ну, насправді так і було. Ми чули повідомлення, що коли було двоє, мені здається, пілотів, які приїхали і хотіли опробувати, що вони можуть, як довго їх перевчати, вони просто сіли і вчинили там якісь карколомні речі, і плюс посадили ці літаки на симуляторах, у яких випав двигун. Тобто є завдання, є F-16, у якого випав двигун. Посадіть його, вони беруть і саджають. Тобто українські, це теж одна з ілюзій світу. Вони чомусь таким подивом для себе відкрили Україну, що, мовляв, тут є люди, які здатні робити такі речі, засвоювати там за місяць роботу Patriot, засвоювати там за буквально кілька місяців або і тижнів керування леопардами. Ну тому що Україна високоінтелектуальна і технічно розвинена нація. У нас наші артилеристи, наші військові, наші танкісти, наші льотчики – це люди, які мають, фактично, їх освіта, вона інженерна в тому числі. Вони фахівці височайшого рівня. І тому, так, безумовно, є речі, які їм треба підвчитися, але літати-то вони вміють. Більше того, вони не просто вміють літати, вони вміють воювати на старій радянській техніці, яка на порядок нижча за сучасні російські літаки. Вони давали повітряні бої над Києвом. Насправді, ми маємо розуміти, що наші льотчики захистили українське небо, зробили його безпілотною зоною, не допустили глиб країни всі ці російські міги і сушки. В перші дні війни ми зробили це самі, виключно самі. Вони, ви ж пам'ятаєте, перші дні вони так ще бомбардували Київщину і долітали до Києва, але вони припинили це робити буквально в перші місяці, тому що їх не допускали. Це дуже важливі речі. Тому ця така зверхність, ми теж маємо її усвідомлювати, що так, ми відкриття для світу, ми подобаємося, але нас побоюються, тому що виявилося, що ми якось так неймовірно потужні. І ми так зі старту показуємо такі показники, що стає лячно, боже, що ж вони зроблять, якщо вони раптом опиняться нарешті вільними без всього цього тиску. До речі, якщо пропустили, і вже Лариса Волошина згадала про леопарди, то посол України в Німеччині Олексій Макеєв цього тижня повідомив, що Україна отримає ще 110 танків «Леопард» 1А5. Це теж вже домовлено, та це буде найближчим часом. І так само цього ж тижня ще з'явилося повідомлення, і ізраїльські ЗМІ про це писали, і американські, про те, що Сполучені Штати попросили Ізраїль старі «Апачі» можна сказати, продати їм, та, і вони їх викуплять для України. Тобто це теж з нових таких повідомлень йдеться про 20 машин, їх може бути там інша цифра, принаймні засоби масової інформації називали 20 машин. Тут, Ларисо, хочу вас запитати, оця історія із тим, що Нідерланди говорили, що ми готові за F-16 вам допомогти, але потрібний дозвіл Сполучених Штатів. Там була спільна прес-конференція Бена Воллеса і
Петреуса, німецького міністра оборони, де вони говорили про те, що так, ми ж готові все допомагати. Ну, в Німеччині, правда, немає в 16-х, але там, я не знаю, вчити чи ще там щось допомогти. Але потрібна згода американців. От американці дають згоду. Перед цим є поїздка президента з європейським турне і поїздка президента в Японію на велику, на засідання Великої Сімки. Ми не є учасниками Великої Сімки, я це знаю, але президент України виступав там. Та? Це я кажу нашій аудиторії. Наскільки оці всі події зв'язані, от, власне, там, я не знаю, можливо, особисті зустрічі президента Зеленського, і от оця затримка за Сполученими Штатами, це типу туману війни, чи це справді вагання? От що ви тут скажете? Справа в тому, що Сполучені Штати дали дозвіл. От вони дають дозвіл на постачання F-16, і, скоріш за все, ми побачимо от якраз цю коаліцію під час Рамштайну. Справа в тому, що мені здається, що у Сполучених Штатів були попередні домовленості з росіянами, вони явно все одно мають контакти. І на початку війни, коли було незрозуміло, як російську потугу, так і нашу витривалість, що це було незрозуміло. Я думаю, що були розмови про те, що Росія не використовує ядерну зброю, а Сполучені Штати не надають там то-то. І тому ми бачили, що, наприклад, ті ж самі танки надавалися першим, про це заявив Макрон. Тобто треба хтось, хто заявить. От зараз, але ж ті колісні танки, я не можу цього... Так, тим не менш це відкрило. Але це слово танки, так. Так. От, да, от зараз слово F-16 було проговорене, і це були Нідерланди. Я думаю, що це результат певних все ж таки таких домовленостей негласних між Росією і Сполученими Штатами, тому що на початку всі дуже боялися Росії як ядерної держави і спроможності використати ядерну зброю. Більше того, я думаю, що такі шанси були дуже високими. І насправді зараз, після якраз на цей період, мені здається, що загроза використання проти України ядерної зброї російської значно зменшилася, дуже зменшилася. А чому? Тому що, розумієте, ядерна зброя була одним з вагомих козирів Росії, якими Путін постійно користувався, вони шантажували. Ви помітили, що зараз вони припинили це говорити? Так. Навіть Медведєв. Медведєв перестав писати в Твіттері. Тому що справа полягає в тому, що коли є такий козир, ти його використовуєш. Ти кажеш, я можу, бійтеся мене. Але після того, як Петріот знищив кінджали, і стало зрозуміло, що кінжали – це якраз ті ракетоносії, які несуть ядерну зброю. У Росії не залишилось нічого, крім самої ядерної зброї. Тобто вони можуть теоретично натякати, що якщо ми зробимо якийсь потужний прольот і підльот, хоча б одна долетить, і це буде катастрофа, і це будуть жертви. Але розумієте, в цій війні стало зрозуміло, що коли ти чимось погрожуєш, от поки Путін погрожував, що він нападе на Україну, з ним готові були розмовляти, давати йому що завгодно, аби він цього не робив. Як тільки він це зробив, карта використана. І далі вже йде контртеза Заходу. І Путін дійсно може використати цей останній козир. А так він може нанести шкоду. Він, скоріш за все, це будуть сотні тисяч жертв мирних мешканців. Але він не може досягти ніяких стратегічних цілей. Він не може зупинити українську армію. Після використання цього останнього свого аргументу, перше, що станеться, давайте уявимо собі цю картину, якою би жахливою вона не була. Але перше, що станеться, це всі домовленості з Путіним, всі Кісінджери, всі Фукуями, розмови про те, що можна якось обміняти Крим на НАТО, вони замовкнуть раз і назавжди. По-друге, після цього, тобто це все не рукопожатне, остаточно, причому не тільки Путін, але й всі представники його еліти. Друге, що відбудеться після цього, ані Китай, ані Індія вже не зможуть купувати дешеву російську нафту, щоб перетворювати її на бензин і продавати на Захід наче свою. Цього більше не буде, бо санкції, вторинні санкції будуть настільки остервенілими, настільки потужними, що пощади не буде нікому, хто намагається. Ніякий Орбан більше не буде гратися в свої ігри. Все, кінець. Після використання ядерної зброї, от один раз, так, він може зруйнувати українське місто, одно чи два. Але далі що? Що далі? Цей козир буде використаний, і Україна отримає все, що вона хоче, абсолютно все, включаючи і тамагавки, включаючи все.
І не тільки F-16, а F-35. Тому в даному випадку це просто останній крок до прірви. І він буде тримати цей козир якомога довше. Він буде шантажувати, він буде натякати, як він робить це щодо прискорення оцього розміщення ядерної зброї в Білорусі. Він буде це робити, але він не використає його, бо це його останній аргумент. Як тільки він покладе його на стол, цей козир буде битий. От в чому сенс. Ожилий Лукашенко. Добре, що ви мені нагадали про Білорусь, бо я ще хотіла про головнокомандувача Залужного і НАТО коротенько. Оце ще три питання спробую в 9 хвилин вкласти. Отже, ожилий Лукашенко, який ожив і знову пострибав на зустріч до Путіна. Що там сталося? Чи він чого злякався, чи я не знаю, що з ним? Ну, Лукашенко прекрасно усвідомлює, що для української армії, враховуючи, що він не легітимний президент, а в нас є легітимний Тихановська і є полк Каліновська, і багато що в нас є, чому нам не прогулятися до Мінська, так само, як ми намагалися до Білгорода прогулятися. Але в Мінську це ж інша історія, там же ситуація може виглядати абсолютно по-іншому. Там народ і армія можуть якраз змістити цього божевільного диктатора і взяти владу в свої руки. Тобто тут же ж варіант. Ти пам'ятаєте, як нещодавно, перед тим, як насправді буквально за 2 дні до того, як почалися розмови про розміщення Білорусі ядерної зброї, Лукашенко видав наказ про те, що вони повертають розстрільну статтю для чиновників-зрадників. Він дуже боїться, що в його оточенні є люди, які в принципі, будуть не проти заходу української армії або полку Каліновського на територію Білорусі, і які підтримують цей рух до Мінська. Для України, насправді, звільнення Білорусі доволі непоганий крок, тому що ми знімаємо загрозу для північних областей. Це і Київщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Рівненська область, і Луцька. Це дуже непогано. Повернути Білорусію до конституційного ладу. Тому в даному випадку, більше того, це ж незалежна країна, тому тримати кордон між Білорусією і Росією можуть і миротворці, як то нещодавно поляки заявили, ми це чули від Маравецького, що, мовляв, Білорусі щось станеться, ми маємо бути готові підтримати. Так. Тобто, тому Лукашенко, він усвідомлює, що в нього витягли росіяни всю зброю, всі снаряди, його армія, насправді, по більшості складається призивників. А хто ці люди? Це ті люди молоді, які ще вчора виходили на протести проти режиму Лукашенка. І були закатовані, були залякані. Ті люди не є його прихильниками. Ми бачимо всі соціологічні опитування, показують, що білоруси проти вступу Білорусі війну, не проти цієї війни, вони проти Росії в цій війні. Тому в даному випадку його режим дуже такий в хиткому стані. І він робить якісь рухи, він намагається щось таке продемонструвати, що я ще живий, я ще контролюю ситуацію, але мені здається, що це вже давно не так. Стосовно НАТО, цього тижня кілька медіа, європейських і американських, одночасно написали про нові про інші формати та про те, що на столі обговорення і напередодні саміту Україна-НАТО, і напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО, який відбудеться в Осло. Ну і знаємо ми взагалі, що ця тема, вона нікуди не зникає, як важливі гарантії безпеки для України. Так от, коли одночасно європейські, американські медіа пишуть, ми розуміємо, що вони, очевидно, працюють своїми джерелами, так, і ці джерела їм повідомляють, що обговорюється інший формат, розширений формат по типу якогось, я не знаю, дуже особливого, дуже крутого партнерства, але все ж таки не членство. Що ви думаєте з цього приводу? Чому членство, чи це лише, ну, один, знову ж таки, з варіантів обговорення? І чи може бути от цей розширений формат за зразком, я не знаю, південно-корейської, ізраїльської і так далі, справді потужними гарантіями безпеки? Я думаю, що так. Як це не дивно звучить, безумовно, бути членом НАТО – це доволі, це начебто нам продукує якусь безпеку, але ми бачимо, як це влаштовано в НАТО. Ми бачимо, що у відповідь на загрозу 2014 року, коли в НАТО були проведені штабні ігри щодо можливого захоплення країн Балтії за цим же кримським сценарієм, вони проводили такі ігри. Вони прийшли до висновку, що потрібно буквально там 7 днів, щоб захопити Естонію. І що вони роблять? Вони розміщують в 3 країнах Балтії і Польщі гарнізон по 1000 військових. Там трошки американців, трошки британців, десь там німці, яких ми
зараз бачимо, в них навіть леопардів не було на озброєнні. Тобто, розумієте, їх відповідь була така, ну, доволі квола. І я не знаю, чи буде нам безпечно, наприклад, да? Нам більш безпечно, ніж розраховувати на себе, але витягати якомога більше зброї, переозброїтися найсучаснішою зброєю, бо ми зараз маємо, насправді, якщо говорити відверто, зброю не сучасну, вона 90-х років, а деколи 80-х, вона хороша, але вона не найсучасніша. Тому в даному випадку, якщо вони не хочуть приймати нас в НАТО, ну, значить, ми маємо наполягати на іншій формі гарантій, але дієвих гарантій. Я просто, тут я говорю про те, що, розумієте, є ідеальні сценарії. І ми дуже хочемо, щоб це були ідеальні сценарії, щоб ми були членами НАТО, і ніхто на нас не напав. Але якщо вони не хочуть, західні країни, ми не можемо їх змусити. Але ми маємо виходити з того, що є. Тому на те, на чому варто наполягати Україні, перше, це безумовно, абсолютно безумовно, одностайні гарантії щодо використання ядерної хімічної зброї проти України. Це має бути артикульовано чітко, причому не в рамках безпеки України, а в рамках ядерної хімічної безпеки Європи. Тому що ми розуміємо, що якщо Росія, наприклад, зараз вона ще не здатна використовувати ядерну зброю, якщо їй дадуть вислизнути от цих лищат поразки, то наступний її наступ може одразу початися з ядерного бомбардування. Тому одностайно має бути позиція, що використання ядерної зброї в Європі, в тому числі і проти країн, які не є членами НАТО, альянсу, так. Альянсу буде розцінене як напад на НАТО. Це має бути проговорене. От саме ядерні гарантії. А щодо гарантій озброєння, то переозброєння, вкладання в нашу армію, от ці всі речі, воно може бути нам більш навіть корисним, ніж просто вступ НАТО і розміщення у нас 3000 американських військових. Хоча ми не проти американських військових. Ну, і ми не проти, абсолютно, але тим не менш. І, ну, останні дві хвилинки сьогодні, я вважаю, що про головнокомандувача Валерія Залужного варто згадати, бо вчора він у відео з журналістом, полковником Збройних сил Анатолієм Штефаном з'явився там буквально на 30 секунд. Живий, здоровий, чудово виглядає, я б сказала. Росіяни перед цим тижнів два поширювали фейк про його поранення. Я не знаю, а це, ну, навіщо це? Кому це було все? Вони намагаються дестабілізувати. Вони ж не можуть зрозуміти, коли ми підемо в наступ. Їм потрібно якось деморалізувати нас, якось підняти бойовий дух себе. І тому вони розповсюджують ці фейки. Тим більше, що я вважаю, що все ж таки ця їх брехня, вона є токсичною, вона отруює їх. Хтось сказав, інший підхопив, додумав, і вже вони брешуть, тому що вони вже не усвідомлюють наслідків своєї брехні. Але щодо пана Залужного, тут є ще один момент, який дуже вірно підмітив пан Портніков. У росіян у них є було кілька ворогів все життя. Це мазепінці, це петлюрівці, і Бандера. Бандерівці. Да. А тепер він каже, і я тут згодна з паном Портніком, що Зеленський при всій своїй повазі, ну він не тягне на роль Бандери сучасності. Ніяк. Ну, тобто росіяни його так не бояться, вони його так не сприймають, бо вони його знають, він актор, вони його люблять. Тобто, який він Бандера? А от коли їм Залужного показуєш, мовляв, от тепер Залужинці. Все, це да, це треба лякатися. Тому для того, щоб якось, тобто, пана Залужного, у нього просто образ канонічний щодо українців справжніх там Бандерів. Дельці, Мазепінці, тепер Залужний. Дуже дякую вам. Та Лариса Волошина, журналістка, психологиня, була з нами. Це програма «Цей тиждень». Я Тетяна Трещинська. Підписуйтесь на ютуб-канал Громадського радіо, слухайте нас по радіо, дивіться нас на ютубі, слухайте, думайте. «Цей тиждень» з Тетяною Трощинською.